Президента України Володимира Зеленського визнали людиною року за версією Financial Times. Про це повідомили на сайті видання. Зазначається, що такий вибір було зроблено, оскільки Зеленський став втіленням мужності та стійкості українського народу у його боротьбі проти російської агресії. У своєму коментарі для Financial Times глава української держави сказав: «Я більше відповідальний, ніж сміливий». Натомість у виданні українського президента порівнюють із британським прем'єром часів Другої світової війни Вінстоном Черчиллем. Також видання зазначає, що наразі Зеленський завдяки видатному прояву лідерських якостей та сили духу заслужив на місце в історії. І дійсно, президент України – найбільш обговорюваний політик сучасності, адже всі намагаються зрозуміти, у чому феномен нашого президента та усього українського народу. Володимир Зеленський грає роль, якої від нього майже ніхто не очікував. Роль президента України воєнного часу написала газета The New York Times у лютому 2022 року. І, схоже, головна вистава його життя відбулася у той час, коли російські війська готувалися до вторгнення. Але ж вона зробила його, колишнього коміка та актора, лідером воєнного часу, навколо якого згуртувалися українці. Саме завдяки стійкості та рішучості нашого президента вже 286 днів демонструємо усьому світові, що Україну не зламати, і змушуємо захоплюватися нами і підтримувати українців як ніколи.